Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюківки. Розділ останній. Отак закінчилися пригоди Робінзона Кукурузо на безлюдному острові поблизу села Васюківки. Наступний, після тої ночі, день був у насичений знаменними подіями. Зранку приїхав професор Дудка, керівник київських юнатів. А разом з професором кореспондент газети. Професор Дудка виявився молодою вродливою жінкою у модному платі з короткими рукавами і в туфлях на тонюсіньких каблучках-шпильках. Професор Дудка подивилася на глобулус і сказала, що це прекрасний штамп хлорели. Саме так вона висловилась, що вона обов'язково доповість про це в інституті, що це великий успіх, і гаряче потиснула руки спершу Фарадеєвичу, а потім усім юнатам. Фарадеєвич аж сяяв від щастя. До речі, в цей день виписали з лікарні його жінку. Юнати теж сяяли. Кореспондент обіцяв написати про них у газеті. Потім Фарадеєвич при всіх обняв нас з явою, поцілував і. Сказав, коли б не ви, все б погибло. Спасибі, друзі мої, спасибі. А незабаром у клубі був товариський суд. На сцені стояв накритий червоною китайкою стіл, за яким сиділи голова колгоспу Іван Іванович Шапка, члени правління, явина мама депутат, дід Варава, дід Салимон і Галина Сидорівна. А збоку на лаві підсудних в купоці сиділи на книж з книшихою і трохи остронську йовджений бурмило. Ми виступали як головні свідки обвинувачення, і весь зал дуже сміявся, коли Ява розповідав, як він затонув. Пів села на цьому суді, і всі говорили, що той, хто дбає тільки про власну шкуру і свою кишеню, не вартий доброго слова. Це сказала Галина Сидорівна, що він внутрішній диверсант, це сказав дід Салимон. І якщо він може продати за копійки свою совість, торгуючи нею на базарі, то за хорошу ціну він і батьківщини не пожаліє. Це сказав Гриць Чучеренко. І жаль, понімайте, що товариський суд не може присудити всипать, понімайте, добренько за такі діла, як говорить один хороший чоловік по западному полушарію. Це сказав мій тато. Але нічого, тепер вони знатимуть, що про них думає все село. Це сказав Іван Іван Шапка, бучний був суд. А після суду до нас підійшов Гришка Бардадим і сказав: Молодці босяки! і ляснув своїми граблями по потилиці спершу мене, потім яву. Коротше кажучи, то був день нашої слави, слави, про яку ми так довго і безуспішно мріяли. Але ми чомусь не відчували тої шаленої радості, про яку мріялося. Чогось нам не того хотілося, щось їло наші душі, як іржа залізо, якась думка. І коли ми йшли з суду, Ява висловив її. Да, мов він задумливо, все це добре. Але одні глобулус виводять космічний, інші майструють щось на транзисторах, на півпровідниках. А ми. Він зітхнув. Тільки підштаники на телевізійну антенну вивішувати уміємо. Це й дурень може. Та й не тільки дурень, навіть мавпа. Людиноподібна. Додав я. І от уже позаду літо, безтурботне дозвілля, знову парта, знову кожні 45 хвилин дзвоник, знову хто не виконав домашнього завдання, піднесіть руку, іди до дошки, вийде з класу, буде не життя колишнього п'ятого, нині шостого Б. Я сиджу на своєму звичному місці біля вікна, дивлюся, як ганяє на подвір'ї наш Собакевич, і думаю. Я думаю про книжів. Кажуть, вони продають свою нову хату і їдуть кудись на Харківщину. Певно, таки заговорила в них совість після суду, соромно односельцям в очі дивитися. Може, там на Харківщині, і людьми стануть. Он бурмило ж і пити кинув, і браконьерський реманент свій поламав і повикидав. І ще, я думаю, не вперше уже, чому все-таки кукурузяка висадився на той острів, що поряд з високим, випадково, збіг обставин. Чи, може, спеціально, я вже питав його, мовчить, тільки усміхається. Раптом думки мої порушує голос Галини Сидорівни. Рень до дошки. І я відчуваю, як мій правий лікоть підскакує вгору. Це підводиться, піднімаючи кришку парти мій сусіда, мій сусіда і друг ява, колишній кукурузо. А як же? Він таки склав переекзаменовку, а що ж ви думаєте? І теж перейшов до шостого класу. О, то були дуже напружені дні після суду. Спершу я тільки ходив попід вікнами у ренів і на всіх цикав. На Собакевича цить не гавкай, на корову контрибуцію цить не мукай, на зозулястого півня цить не кукурікай. Пильнував, щоб ніхто не перешкодив готуватися моєму другові. А потім я переконав його, що краще готуватися вдвох, що мені теж це необхідно, бо я нічого не знаю. Спочатку він огинався, не треба мені твоїх жертв, але я сказав: та ти що, хочеш бути кращим за мене? Хочеш усе знати? А я, значить, лишайся дурним неписьменним? Це не чесно, не по-товариському. І він змушений був погоди. Цілий серпень ми готувались вдвох. Не скажу, щоб це було дуже цікаво, цікавіше, наприклад, ніж грати в футбола у цурки палки або ловити рибу, але хто сказав, що для друга треба робити тільки те, що цікаво. На переекзаменовку я пішов теж разом з Явою, і диктант ми писали удвох. Галина Сидорівна одразу зрозуміла, чого я прийшов, і сказала: Сідай, теж пиши, тобі це корисно. І ви знаєте, я написав гірше, ніж Ява. Він зробив тільки дві помилки, а я три. Не дарма він чортяка брав з собою граматику на безлюдний острів, і от тепер він стоїть біля дошки і впевнено пише вправи, і ні разу не помилився. До речі, я знаю, що в книзі Робінзон Крузо лежить у нього папірець з однією адресою. Навряд чи хтось би став берегти адресу просто так, не думаючи з неї скористатися. Отже, граматика моєму другові ще й, так би мовити, особисто потрібна. Відмінниці безграмотного листа не напишеш, краще одразу в криницю сторж головою. Молодець рень, сідай, каже Галина Сидорівна, і мій друзяка роззімлілий від гордості повільно йде на місце. Сівши за парту, ява кілька хвилин мовчить, поки не вляглися почуття, викликані похвалою вчительки. Потім нахиляється до мене і шепоче. Так що, випробуємо. Давай, кажу я. Ми схиляємося, і засовуємо голову під парту. Ява виймає з-за пазухи плоску жерсяну коробочку з під цукерок, з якої стирчать різні гвинтики, шпунтики і дротинки. Це винайдений нами механічний пристрій для розтібування гудзиків. Офіційної назви він ще не має і зветься поки що умовно штукакенція. Не штука і не штукенція, а саме штукакенція, бо кожний винахід обов'язково повинен мати свою назву. Діє штукакенція дуже просто: прикладаєш до гудзика, натискаєш на кнопку і готово. Тільки спершу треба, звичайно, завести пружину. І от ява бере і починає заводити. Звичайно, це вам ще не на транзисторах, не на напівпровідниках. Але крек! Раптом дзвінку на весь клас клацає пружина, і, вискочивши з коробочки, б'є знизу Стьопу карафольку, що сидить перед нами. Карафолька скрикує. Уростелепа шеплює наяву, але пізно, наче грім з неба, лунає над нами гнівний голос Галини Сидорівни. «Завгородній рань! Вийдіть з класу! Червоні, як маки, вилазимо ми з-під парти і один за одним чимчикуємо до дверей. Навчальний рік почався. Слава Україні! Радіо без цензури для людей з Україною в серці.